Львові приватна фірма «Христина», офіційний дилер BMW, презентувала кросовер BMW X6 другої генерації. Агресивний інтер'єр нової моделі в частині оригінальності дизайну не поступається екстер'єру. Цей автомобіль з комфортом бізнес-седанів має високу посадку та маневрує як спорткар. Західноукраїнська публіка мала змогу однією з перших бачити цей автомобіль. Автомобіль фактично отримав схожі форми зовнішні і внутрішні до попередника, тим не менше став довший, вищий, ширший і при цьому всьому легший. Ексклюзивним є і серійне оснащення нового BMW X6, розширене порівняно з моделлю попереднього покоління. Рестайлінговий X6 відрізняється зміненою радіаторною решіткою, біксеноновими фарами та новим розташуванням протитуманок. Також на вибір автолюбителів – бензиновий та дизельний двигуни. Їхній, скажімо, можна так сказати, козир є в тому, що вони споживають дуже мало пального, відповідно, то є десь цифра 6,7 літра на 100 кілометрів. І має також тої нова лінійка двигунів, вони мають дуже серйозний крутний момент. У базову комплектацію входять автоматичний привід кришки багажника, шкіряний салон, також чимало девайсів. Взагалі-то би придбав, машина спортивна, з агресивним зовнішнім виглядом. І дійсно гарні форми, елегантна, ну і якість BMW, ми розуміємо, напевно, найкраща. Усі емоції від нового BMW X6 можна отримати на тест-драйві від салону «Христина» офіційного дилера BMW на вулиці П'ясецького, 1.